Крипта у підлозі храму – ще одна знахідка у храмі Петра і Павла. На вихідних провалилася підлога у церкві. Виявилося, це вхід до однієї з крипт, яких у церкві є 6. Це місця для поховань. Тут спочивають люди, які свого часу долучилися до будівництва храму. Були жертводавцями або ж відомими міщанами. Вхід до крипти оглянули спеціалісти. На час свят місце обвалу обгородять. Коли я проходив саме в цій частині храму, от під моїми ногами реально підлога, кажуть, зрушилася. От і я відчув те, як одна з плиток, якою покрита підлога, провалилася вниз. От. Ну і перед мені мною відкрилася така цікава картина. Я розумію, що це є поховання, гробниця, де спочивають, напевно, що наші фундатори або жертводавці. Досліджувати знахідку візьмуться вже з середини січня. Проте вже точно відомо, ці поховання датовані 17 століттям. Ми сьогодні обстежили то і так домовилися з отцем настоятелем Степаном, що десь після свят археологи тут попрацюють і дослідять ті всі залишки, і, очевидно, ще далі заглянуть в крипту. Що можуть приховувати крипти, духівники та археологи не відають. Та нагадаємо, минулого тижня, коли вивозили останні книжки з храму, знайшли дерев'яне тіло Ісуса Христа та порожню труну.